Вітаю вас! Сьогодні нарешті проведемо дегустацію моїх кавунів-гігантів. Бачите, які повиростали. Сьогодні 4 жовтня. І, як бачите, настільки стійкі кавуни, от що один, що другий, тут в мене темний і світлий, самосів, між іншим, домашні кавуни, настільки вони стійкі, що на 4 жовтня ще досі є велика частина листової маси. А практично увесь вересень він себе дуже добре почував. І листя були... Ну, практично в ідеальному стані, так само і лоза. Бачите, нічого нема. Сьогодні спробуємо нарешті вже оцього кавуна. Я навіть не знаю, скільки він важить. Бачите, хвостик ще не відсох, але він же... Ну, куди вже чекати? Треба пробувати і треба важити. Момент істини. Зірвали кавуна. Ой, беремо його на руки. От такий кавунчик виріс. Я просто боявся, щоб він не почав підгнивати часом. От, тому я його вже і зриваю. Йдемо важити цього кавуна. О, такого красунчика вдалося виростити. Зараз ми його зважимо. Вагу поставлю, напевно, іншим боком. А ну, одразу, скільки він важить. Так, це є рівно 13 кілограмів. Рівно 13 кілограмів. Рекорд для мене. Я навіть не знаю, чи я чув, щоб люди такі кавуни вирощували в нас тут. От, як бачите, 13 кілограмів, кавунчик. Я, якщо чесно, так і думав, що він буде більше 10 кілограмів, бо ну, пробував на підйом. Давніше вже, ще в серпні, ще в середині серпня пробував, він же тоді був. Ну, 8 кілограмів мав точно. Вже 8 кілограмів мав. І за вересень він ще набрався. Він міг ще полежати день-два до першого приморозку, бо там, як бачите, бадилля зелене було. Але все-таки боявся, щоб низ не нагнив, щоб роса не падла і так далі. От, давайте ми його розріжемо, цей кавунчик. Я навіть не знаю. Ой, яка там долька має бути. Як це все з'їсти зараз навіть. Ух, який соковитий. І це все, наголошую ще раз, з домашнього насіння. Це не, ніякий не сортовий кавун, не куплений. Це все просто з вирощене з насіння з минулих сезонів. Ах, зараз. О, долька пішла. Серйозна долька пішла. Ух, а це кавуняра. Прошу, навіть всередині трішки тріс. Ну, бачите, гляньте, яка тут м'якоть рожева, аж така, ну, бачите, видно, що він соковитий, пісочний такий повністю. І так само серединка, зараз я її також витягну, от. Хочу спробувати на смак, аж мені цікаво. О, який м'ягенький, як з магазину. Ну, слів нема. Він просто, просто ідеальний кавун. Найкращий, який я в себе коли-небудь вирощував. Між іншим, мене питали в коментарях, чи можу вислати кісточку саме з цього кавуна. Звертайтеся, звісно, вишлю. Тут багато її нема, бачу. Вона досить дрібна, така чорна повністю. От, бачите, майже кісточки практично немає. Я не знаю, як так вийшло. Такий сортовий кавун в себе виростити, але кісточку відправляю. Звертайтеся. Давайте зважимо наш кавунчик, подивимось, яка в нього маса. От, 5,6 кілограмів. 5,5 кілограмів. Мені виглядав на більшу, але 5,6 то 5,6. Давайте тепер розріжемо і подивимось. О, як тріс. Будемо сподіватися, що він спілий. А, те, що я цілий сезон вирощував. Я завжди хотів жовтого кавуна, насправді. Давайте спробуємо. Сподіваюсь, що він солодкий. Дуже сподіваюсь. Пахне, але запах. Супер. Ну, що можу сказати? Роботою задоволений. Хоча кавун невеликий. 5 кілограмів з половиною до 6, але дуже смачний. Бачите самі, який розріз. Кісточка повністю спіла, маленька. Що сказати, Янусик підходить для наших умов повністю. Мені сподобалось з ним працювати. Тільки чомусь зашвидко засохла гичка. Не знаю чому. М'якоть, як бачите, пісочна, от.
Навіть по вигляду видно, що він солодкий. Навіть не потрібно нічого тут куштувати. Ну, я своїм пілотним проєктом задоволений. Сподіваюся, що це відео надихне вас вирощувати кавун також в наших умовах. Важимо нашого кавуна і бачимо, що він заважив 6,8 кг. Тепер давайте проведемо його дегустацію. Назва сорту Charleston Grey дуже добре показує себе в північних регіонах. В мене показав себе одним з найкращих. Зараз на початок листопада ще декілька плодів є. Непогано лежить, не гниє. Плід не дуже великий, 7-8 до 10 кілограмів, але зате він дуже солодкий. Практично кожен кавун, навіть маленький, завжди солодкий. Давайте розріжемо. Подивимося, що в нього всередині, плюс-мінус. Це найбільший кавун, але вони такі в середньому. В них маса 5 кілограмів, 6 кілограмів. І ну, дуже приємно ріжеться, дуже гарненько з'їдається, от така м'якоть. Солодка, звісно, що. З ним дуже зручно поводитись, тому що цей кавун, цей сорт кавуні, як бачите, він такий рожевий, гарненький. З ним зручно поводитись, бо от. Його дуже легко нарізати, і тоді розрізаєш собі наполовину. Все, м'якоть, як бачите, дуже пісочна, така соковита. Дуже добре видно навіть цукристість через камеру. На наступний сезон, звісно, що буду собі їх також садити. Дуже мені сподобався цей кавун. Все, на цьому дякую. Якщо вам сподобалось це відео про дегустацію кавунів, пишіть, що ви думаєте про нього, свої відгуки, свій досвід вирощування кавунів. Мені зняти це відео зайняло декілька місяців, поки я їх всіх перепробував. Дякую за увагу. Побачимось.